У Грушвиці люди збираються на службу Божу до дитячого садочка. Там вірянам відвели дві кімнати. Господи, помилуй! Найбільше прихожан у неділю та свята. До брата приїхала на праздник. З Колодовича. На свято. А я не звідси, я з города. Місця всім вистачає, однак для церкви дитячий садочок не призначений. Тому керівництво закладу просить вірян звільнити приміщення. Ті не проти. Під православний храм переобладнали колишній чеський костел. Хресним ходом прийшли до нього, аби подивитися, як він нині виглядає. Храм, який був збудований католицький на цьому місці в 32-33 роках минулого століття, він був занедбаний радянською владою, і пройшовши 60 років, ми маємо змогу і маємо бажання відновити його заради того, щоб люди могли прийти помолитися рідною українською мовою. У церкві поклали дах, звели бані, замінили вікна, укріпили фундамент та поштукатурили всередині приміщення. Затрати вже майже 800 тисяч, скажімо так. Частину грошей зібрали прихожани церкви. Всі допомагаємо. Чим можемо, ми ж пожертви даємо на храм, силою допомагають. Для того, щоб служба Божа викладалася українською мовою, щоб це було доступно. Наші діти не розуміють слов'янської. І я рахую, що в своїй державі, в українській державі повинна бути тільки українська церква. Допомагали грішми громади сусідніх сіл, місцеві політики та народні депутати. Фонд за рішенням громадської ради виділив кошти на придбання матеріалів для того, щоб перекрити, і щоб сьогодні, зайшовши сюди, і дощ на наших очах провів випробовування цієї покрівлі, все нормально, тут сухо, і тут можна буде працювати взимку, і можна буде максимально швидко завершити всі роботи. Для завершення усіх будівельних робіт ще потрібно 900 тисяч гривень. Прихожани сподіваються, що ці гроші їм вдасться знайти, адже у травні наступного року вони повинні вже переїхати з приміщення дитячого садочка. Анна Яцюк, Володимир Захаров, новини Рівного.